А от яка ситуація з боргами за електрику? Поговоримо з заступницею міністра енергетики України Світланою Гринчук. Вона зараз на зв'язку. Пані Світлано, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, відключати електроенергію за борги вже почали. Принаймні, наші кореспонденти з Чернівців бачили, наша кореспондентка бачила такі відключення. Але от саме вона бачила і як Чернівці обленерго від'єднали увесь будинок. Там було 68 квартир, хоча борги були не у всіх квартир. В обленерго пояснили це тим, що договір підписали не з кожним мешканцем, а з головою ОСББ. Тож, що виходить, від скасування мораторію страждатимуть і можуть страждати і сусіди боржників, які боргів, наприклад, не мають? Ну, ситуація щодо цього питання є такою, що дійсно, коли жителі будинків вирішували, чи заключати одноосібні договори, індивідуальні договори з постачальником послуг електроенергії, чи заключати один договір на весь будинок, то вони прекрасно розуміли, що якщо один договір на весь будинок, то тоді є загроза, що якщо не будуть оплачувати сусіди за електроенергію, то в такому випадку є завжди ризик того, що з постачальником буде відключено постачання електроенергії. Тут хочу нагадати, що ця ситуація і ці правила діяли і до того, як було введено мораторій на відключення і на нарахування пені. Я нагадаю, що мораторій було запроваджено на початку повномасштабного вторгнення 5 березня 2022 року для того, щоб в такій невизначеній ситуації, яка у нас була тоді, підтримати споживачів, підтримати населення України для того, щоб ні в якому разі не обмежити доступ їх до таких базових послуг, як, допустимо, електроенергія. В той же час майже 2 роки діяв мораторій, і ми, на жаль, маємо констатувати, що в нас більшість споживачів сприйняли мораторій на заборону відключення як дозвіл на те, щоб не сплачувати за електроенергію. Допустимо, за минулий рік ми маємо на 40% ріст боргів за електроенергію. Ну, це значні цифри. І на кінець, на грудень 2023 року у нас борг по Україні за електроенергію складав 9,7 мільярдів гривень. В той же час, коли мораторій було відмінено, ми бачимо, що після того, як почалася така інформаційна кампанія, ми намагаємося теж постійно комунікувати зі споживачами, налаштовувати постачальників електроенергії, що вони повинні справедливо підходити до цього процесу, з розумінням до того, що в кожного може бути якась індивідуальна складна ситуація. Тому було запроваджено можливість реструктуризації боргу, обов'язкового попередження, можливості оскарження як в комісії, яка регулює сферу енергетики і комунальних послуг, так і в суді, тих нарахувань, тієї процедури, яка постачальником забезпечується. Ми намагаємося надати всі можливості споживачам для того, щоб електроенергії все-таки не доводити до ситуації, коли буде відключено електроенергію. Але ми також повинні розуміти, що виробництво і постачання електроенергії – це не безкоштовна послуга. Для того, щоб це зробити, ми проводимо масштабні ремонти після страшних атак, які у нас були на протязі 22-23 років, і продовжуються. В прифронтових регіонах у нас постійно продовжуються атаки, в тому числі на енергооб'єкти, постійно є пошкодження, постійно ведеться ремонтна кампанія, кампанія з відновлення. І ми намагаємося, і ми, енергокомпанії, намагаємося робити все від нас можливе для того, щоб споживачі були зі світлом. І як ми бачимо, пройшло вже більше половини опалювального сезону, у нас немає відключень, ми намагаємося забезпечувати наших споживачів доступом до електричної енергії, до тепла. І виконувати свої зобов'язання як держава. Пані Світлано, абсолютно. Пані до енергетиків абсолютно. В цьому сенсі, ну, не те, що жодних претензій, енергетики просто герої. Але все ж таки, я запитаю вас, а чи існує якесь, ну, не знаю, бачення, чи принаймні якесь початкове бачення того, як можна врегулювати оцю проблему з тим, що сусід не платить, а мені відключають, ну, на рівні міністерства, на рівні держави. Чи є якісь ідеї з цього приводу?
Ну, в першу чергу, жителі будинку повинні на своєму рівні, коли вони заключали договір, коли вони визначали, що їх в них буде один, вони будуть як один споживач, у них буде один договір, вони повинні в себе всередині врегульовувати це питання, в першу чергу. В другу чергу, звичайно, це постійний діалог з постачальником. Як уже і в сюжеті було сказано, і ми постійно теж комунікуємо зі споживачами, використовувати можливість реструктуризації боргу. Це допоможе розробити графік погашення, це допоможе врегулювати суми щодо цього графіку погашення, які споживачі можуть оплачувати там в той чи інший період. Тому ми намагалися передбачити всі можливі методи для того, щоб все-таки до відключення не дійшло. Але це завжди має бути якийсь двостороння взаємодія споживача і постачальника на зустріч один одному. Звичайно, ми налаштовуємо постачальників, що має бути індивідуальний підхід, справедливий підхід. І ми розуміємо, що багато населення зараз, так само бізнес, підприємства знаходяться в тяжкій ситуації, але є ситуації, коли, допустимо, якщо брати ситуацію по регіонам, коли в нас в деяких регіонах, які кожного дня піддаються атакам, і в них кожного дня бувають відключення. Допустимо, візьмемо Кривий Ріг за останні дні. Споживачі часто залишаються без електроенергії, тому що атакують шахедами, атакують дронами, шахедами, відбуваються пошкодження, в тому числі об'єктів енергетичної інфраструктури, відключення, де це дозволяє безпекова ситуація, ми швидко відновлюємо, де ні, споживачі залишаються на певний період без електроенергії. І в той же час рівень покриття ними рівень сплати, скажімо так, ними за електроенергію, він складає там 70, 60, 80%. А є регіони, де, допустимо, які є тиловими, і у них рівень покриття плати за електроенергію складає там, ну, менше 10%. Угу. Навіть не буду називати ці цифри, тому що таке враження, що є регіони, які вирішили, що взагалі можна не платити за електроенергію. На жаль. Так, на жаль, я абсолютно так, з вами згоден. Пані Світлано, а скажіть, будь ласка, окрім приватних споживачів, а що от до компаній, до бізнесу, так, ну от не побутовим споживачам, які заборговують, їм теж відключають електроенергію? І яка взагалі ситуація? Чому питаю? Тому що відключення електроенергії для бізнесу, зрештою, може якби відбитися на економічній ситуації, так, ну, потенційно. Так, але перед законом всі рівні, і споживачі, як промислові, так і побутові споживачі, в рівних умовах тут. Однак ми розуміємо, що є деякі об'єкти критичної комунальної інфраструктури, які, робота яких є критично важливою для того чи іншого регіону, міста. Тут ми співпрацюємо з місцевою владою, яка теж допомагає вирішувати ці проблеми з боргами. Крім того, для бізнесу ми передбачили, як і в минулому році, в цьому році трішечки удосконалили для того, щоб в них не було перебою з електроенергією, дали їм можливість імпорту електроенергії. Ви знаєте, що після того, як енергетична система України об'єдналася з Європою, ми отримали таку можливість, і дякуючи зусиллям уряду і в першу чергу міністра енергетики Герману Галущенко, ми змогли збільшити цю можливість імпорту електроенергії з Європи до 1,7 ГВт. Це значний інструмент, який допомагає нам в тому числі регулювати енергосистему, коли це потрібно. Тому бізнесу є багато інструментів щодо того, як вирішувати проблеми також. В тому числі реструктуризація, правда? Боргу також. Пані Світлано, я дуже коротко, тому що часу не залишається майже, дуже коротко, якщо можна. Знову шириться інформація про те, що підвищення тарифів на світло, здається, навесні. Можете сказати, прокоментувати, чи буде, чи не буде? Якщо дуже коротко, можу сказати, що на сьогоднішній день навіть не ведуться такі дискусії. І ті коментарі від різних експертів різного рівня, вони поки що нічим не обґрунтовані. Я не знаю, де вони беруть свої розрахунки. Можливо, це передбачення. У нас це останнім часом активно використовується експертами. Але хочу запевнити, що в уряді навіть не точаться такі поки що дискусії. Про це говорити ще дуже рано.
Я вам дуже дякую, пані Світлано, за вашу роботу, взагалі за роботу енергетиків, за перекажіть привіт. А за ваш час, який ви нам приділили, це Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була у нас на зв'язку. За можливості, хай вечір буде гарним для вас. На все добре.